Друзі, привіт, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Збройні сили України здійснили низку успішних повітряних атак по цілях на тимчасово окупованих територіях та в Росії. Так, в ніч на 21 вересня українські безпілотники завдали удару по військовому аеродрому Саки в Криму. Окрім бойових літаків, там була база підготовки операторів БПЛА. 22 вересня крилаті ракети влучили в будівлю штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Як повідомив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов, внаслідок атаки щонайменше 9 окупантів були знищені, близько 20, в тому числі генерали, отримали поранення. Наступного дня свідки в соцмережах знову повідомляли про вибухи в Севастополі та публікували фото із хмарою диму над північною частиною міста. І 24 вересня українські безпілотники влучили в будівлю ФСБ в російському Курську. Через це владі довелося скасовувати святковий салют, що мав відбутися в Курську на честь Дня міста. Про динаміку, з якою взялися сили оборони за деокупацію півострова, поговоримо сьогодні, зокрема, з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаємо. Ну, давайте трошки з конспірології почнемо. Дивіться, ну нам неодноразово погрожували з Кремля, зокрема, воєнний злочинець Медведєв, що, мовляв, якщо будуть такі удари по території окупованого півострова, по Кримському мосту, там ледь буде не судний день, і взагалі це покладе загалом край існування української держави, як він казав. Врешті, одразу після зустрічі Володимира Зеленського із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, був нанесений ось такий абсолютно точний, потужний удар по місцю, де відбувалася нарада керівного складу, зокрема генералітету воєнно-морського флоту окупантів. Чи є тут політичні, скажімо так, певні передумови, так, і чи можна пов'язати ось цей удар із зустрічю Володимира Зеленського із президентом Джо Байденом? Аспектів насправді дуже багато, як на мене, суто політичних, тому що ми з вами будемо їх обговорювати більше, ніж військовими, на них зробимо певні акценти. Як на мене, ну, потрібно дивитись хронологію, і удари по Криму наносили і до зустрічі Володимира Зеленського з Джо Байденом. Тому, ну, насправді, пов'язати напряму я б цього, ну, не робив. Але чи важливо було Володимиру Зеленському, нашому президенту, їхати до Вашингтону з вже результатами на полі бою, в тому числі і постійними, скажімо, да, бавовною в Криму, як на мене, це було так максимально політично, в тому числі, важливо. От, ще й на фоні того, що, пам'ятаєте, вже як за наслідками зустрічі CNN, Washington Post дало інформацію, відповідно, про надання атакам, і ще, що це рішення було прийнято відповідно до візиту, просто під час візиту з більше військових міркувань воно не озвучувалося. Ми про це детальніше, до слова, далі поговоримо. Так, так, так. Але з політичної точки зору, от ви, до речі, не даремно Медведєва згадали, там ці червоні лінії, все остальне, от, цього хворого алкоголіка. Але він спинним мозком відчуває, що буде мати максимальний вплив як в Москві, так і в тимчасово окупованому Криму, і тимчасово окупованих там, да, на територіях, на материковій частині України. От, а коли влучають вже по Севастополю регулярно, то це наносить великий психологічний удар. От, перш за все, тому що ми ж знаємо, що Севастополь не Крим, як на мене, да? Ну, це моя суб'єктивна точка зору, не повністю півострів Крим є там сакральним для Путіна, як говорять, да, зараз прийнято говорити. А от якраз, якщо вже говорити, то це серце, це саме Севастополь. Це місце, де перебуває Чорноморський флот. Це місце, яке завжди було під серйозним впливом росіян. Туди інвестували величезну кількість коштів для того, це була, скажімо, фундамент перед анексією Криму. Фундаментом був, звичайно, Севастополь. Не центр Сімферополь, а саме Севастополь. І коли загарбники бачать, що там вони вже не в безпеці, і не спроможні ні їх захистити, ні ПВО, ні ПРО, ні флот, який там, відповідно, розполагається, да, то вони тоді починають
починають розуміти, що їм, що війна програна, починається в них психологічна панічні настрої, от, і вони, звичайно, починають в тому числі вже робити все можливе, щоб покидати Крим, допоки ще є міст, по якому вони можуть це фізично зробити. Як радив президент, зокрема, України Володимир Зеленський, поки ще хоча б частково діє ця переправа. Я думаю, що вони вже до нього дуже прислуховуються, насправді. А якщо згадали Севастополь і згадали цю ситуацію із будівлею штабу Чорноморського флоту, ми всі бачили насправді, що українські ракети вони фактично прошивають цю будівлю, і це відео не могло не вразити. А про те, що це було за зброя, що це були за ракети, ми здогадуємося всі, поки офіційного підтвердження немає. Але тут ж важливо, що не одна ракета, не а одразу дві потрапили в цілі. ППО абсолютно не змогло впоратися. Не змогли. По-перше, хвалене ППО Кримське, російське, хвилину ППО окупанта, воно вочевидь не справляється. Хоч за їхніми заявами більшість ракет, вони розповідали тоді, що насправді ще й безпілотники летіли 22 вересня. Ми побачили результат. Побачили результат того, як працює кримське ППО. Який наслідок взагалі ця буде ситуація справляти на тамтешнє населення, як російських зайд, так і корінне населення Криму? Ну, я думаю, що чим ближче буде визволення Криму, а чим більше буде бавовни, тим логічно, що там, мовити, Україна ближче до деокупації Криму, ну, тим внутрішня відповідна ситуація, почнуться більш активно працювати партизанські відповідно загони, да, і усі можливі засоби, як коли вже корінне населення зсередини тимчасово окупованої території почне відповідний рух по деокупації, який вже в тому числі, я думаю, що він синхронізований з нашими спецслужбами. А відносно влучань, ну, в об'єкти військової інфраструктури, от штаб в Севастополі, ну тут насправді ми для цього Збройні Сили України, спецслужби зробили серйозну підготовчу роботу. Так, Сили спеціальних операцій ж доповіли, що інформація про місце зустрічі та про час зустрічі цього генералітету була передана. Прямо з території півострова. А якби наші хлопці не висадилися свого часу вже в Криму, не знищили там радіолокаційні системи, якби не звільнили так звані, да, як їх в народі називають, вишки Бойка, на яких встановлено було радіолокаційне обладнання росіян, то такі результати були б, ну, скоріш за все, неможливі. Тобто до цих яскравих подій в Севастополі, яскравої бавовни, була серйозна підготовча робота як з боку спецслужб, так і з боку ЗСУ. Насправді війна – це планування. На війні, тим паче з таким серйозним ворогом, нічого не буває просто так і якимось чином легко нам доставатись. Ми степ-бай-степ йдемо до тих політико-військових завдань, які перед нами ставить, перш за все, український народ. Це повна деокупація України станом на 91 рік. Давайте, насправді, ми ж говоримо, але хочеться ще й подивитися, насправді, про те, як горіло, вибухало, як ракети прошивали штаб. Ми обіцяли, що далі буде. Так написав командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук у повідомленні в телеграм-каналі, де він коментує вогневе враження Генштабу російського Чорноморського флоту в Севастополі. Він подякував українським льотчикам і нагадав, Севастополь – це місто військово-морських сил Збройних сил України. Олещук також поіронізував з неефективної роботи російської ППО, про яку ми, власне, говоримо, коментуючи повідомлення окупантів про те, що всі запущені в бік Севастополя ракети нібито були збиті. Командувач повітряних сил України написав у відповідь на це. Сподіваємося, що наступного разу російське ППО у нас знову не підведе. У Збройних силах України офіційно підтвердили враження штабу Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. По будівлі був нанесений ракетний удар. На фото і відео з місця подій видно хмару диму, що здійнялася над будинком, та пробитий дах. Так, почалось. Взриви в центрі міста Найвазовського. Отак, що-то горить. Прямо рядом з нами промчались ракети. Це Севастополь.
Ну, от, дивитися, не просто, передивитися, не набридає. Самовидиться одразу на початку цього відео. Так, відео... по-домашньому. Да? Так, мені сподобався коментар, що жінка на цьому відео, яка поза кадром, вона каже «почалось». Тобто, угу. Ну, та, і причому говорить вона удари... українською, вона говорить українською да, «почалось». Ракетні удари, вони як? Трошки нагадують... Одразу намагаєшся замислюватися і переходити на українську, так? А мені знаєте, що сподобалось? Там, пам'ятаєте, була в ЗМІ зараз інформація про те, що пропаганда на тимчасово окупованих територіях, вона серйозно впливає на дітей, що вони там розучують російські пісні mm-hmm. пропагандистські, їх оці от в пілотки надівають, оцю стару форму, де воювали. І там був такий хлопчик, який співав «Севастополь, Севастополь». Ну, видно, ну, зрозуміло, що його там примусили там це співати, але він співав не «Севастополь», от я хочу на це звернути особливу увагу. Тобто партизанський такий рух опору там насправді ще від дітей, вони дійсно знають, яка їхня батьківщина, яка їхня рідна мова, і насправді пропагандисти, що б не робили, я глибоко переконаний, що всі просто чекають, а хтось і не просто чекає вже деокупації Криму. А по Севастополю, ну тут також важливий політичний, знову ж таки, аспект, що, я думаю, після деокупації Криму ніякого окремого статусу це місто ну, не має мати, угу. Тому що це виключно було російське лобі. Вони пролобіювали окремий статус Севастополя для того, щоб їх там і був форпост саме росіян, там де був Чорноморський флот, ті маяки, які вони орендували по всій, по всьому Криму. Ну, от, і за рахунок чого вони контролювали в тому числі акваторію Чорного моря. От цього всього, цієї рашистської нечисті, точно не має бути, а Севастополь – це, звичайно, українське місто, і ніякого окремого рашистського статусу в нього не має бути. От і слово, пане Олексію, ми вже опосередковано зачепили тему постачання Україні далекобійних ракет атакам. Бачимо, що, ймовірно, цей удар, ну, просто судячи з кадрів, був нанесений британськими ракетами «Шторм Шедоу» або французькими «Скальпами». Утім, це ракети… Так, ну, приблизно так. І ці ракети меншої дальності, ніж ту модифікацію атакам, з яку ми щонайменше просимо. Так? І от давайте про і яку цей нам шлях, пообіцяли. Яку нам пообіцяли, але невідомо, в якій, угу. Яка саме дальність буде закладена. От. І от якраз про те, як вважаєте, пане Олексію, так, ми дуже чекали, і західна преса повідомляла, що питання із атаками вже вирішено, ніби і дотисли президента Сполучених Штатів, лобісти, які підтримують Україну, так, і врешті це вольове рішення було ухвалено. Утім, офіційно ця інформація не про звучало. Ми маємо зараз обговорювати так інсайди якісь, там, натяки. Утім, чому врешті, якщо питання дійсно вирішено, а скоріше все так і є, бо і президент доволі впевнено про це говорить, і представники повітряних сил, але чому тоді офіційно не озвучити, наприклад, вітаю пане Володимире Зеленський в Сполучених Штатах, дякую, перемови пройшли, давно ми говорили про це, і от нарешті там офіційно передаємо таку кількість таких от конкретних ракет. Ну, перш за все, Сполучені Штати і Байден все одно намагаються тримати якийсь баланс, тим паче, що там же до зустрічі в Вашингтоні, в них ще була зустріч на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку з Володимиром Зеленським. Тому це потрібно все в спільному контексті сприймати. От. І, як на мене, дуже важливо, що інсайди серйозні, потужні, поважні, як CNN, як Washington Post, вони не будуть писати, ну, насправді, перевірену інформацію, якщо вона не відповідає на 100% дійсності. Тобто, що американський політиком цим робить? Він не може допоки сказати офіційну інформацію, але через от, такі інсайди він... Так чому не може? Ну, давайте називати речі своїми іменами. Сполучені Штати, як і інші партнери, нас поступово підсилюють різними зразками зброї. Ну, от. І це відбувалося протягом півтора року, навіть більше, починаючи від там стінгерів, пам'ятаєте, які просили перед повномасштабним нападом Російської Федерації, до вже систем Петріот. А якщо це стратегічна, да? Це стратегічна така от карта бачення підсилення України. Тим паче в цю стратегічну логіку лягає те, про що говорив президент
України за наслідком візиту про кооперацію створення спільно військового озброєння разом з Сполученими Штатами. І перш за все це стосується систем ПВО. Це також оцей стратегічний вектор. Але є і тактичний. Вони про це прямо написали в Washington Post. Це бажання, так би мовити, десь в тумані війни залишитись, допоки ці ракети прийдуть до України і ворог не спів перенести відповідно штаби, на логістику, на склади і так далі, тому подібне, щоб для того, щоб для них це була несподіванка. А враховуючи, які були позитивні реляції пропагандистських російських ЗМІ, що от на Україні надали атакамсів за наслідками візиту, це для них дійсно могло стати дуже серйозною несподіванкою. Ну і суто технічний аспект, звичайно, якщо ми говоримо за Storm Shadow, за їхній аналог від французів, вони докорінно відрізняються від атакамс, тому що ті ракети, вони, ну, до речі, я читав характеристики, вони навіть далі летять, ніж атакамс, але вони з повітряної платформи, тобто кожен їх запуск, він підлягає серйозному опрацюванню підготовки. А атакамс – це система HIMARS, це земля-земля, і вона, в принципі, не підлягає якійсь серйозній підготовці, і збити таку балістику ворогу надзвичайно важко. Тому це дає певну диверсифікацію відносно обстрілів ворога і неспроможності їх ефективно їм відбивати. Панове, давайте приєднаємо до нашої розмови ще двох спікерів. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», також Ескендер Барієв, голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру, член Меджлісу Кримсько-Татарського народу. Панове, вітаємо вас! Доброго дня, слава Україні! Всім вітаю! Героям слава! Пане Сергію, дозвольте перше питання вам, власне, те, що стосується влучання у Генштаб російського Чорноморського флоту в Севастополі. Наскільки важливим був цей об'єкт для окупанта і наскільки важливим було поцілити в нього нашим збройним силам? Ну, по-перше, я хотів би провести певні паралелі, тому що ми з вами зустрічаємося, коли Одещину обстріляли, і ворог намагається інформаційно також провести відповідний розмін монет, умовно скажемо так, що начебто той готель, який вже не працював в Одесі 10 років, і хтось чомусь назвав його певною візитівкою нашого міста, ну, можливо, так воно і є, що саме тому психологічно росіяни намагалися влучити саме туди і таким чином зробити так звану, я перепрошую, що мову оригіналу, ответочку по центру прийняття рішень. Якщо на відміну від оцього емоційного для внутрішнього споживача якогось там прильоту по Одесі, то ми перейдемо саме до Севастополя, до штабу військового командування Чорноморського флоту Російської Федерації, то є, кажуть, нюанс, і він дуже значний. Тому що, по-перше, штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, який знаходився в тимчасово окупованому Севастополі, це діюча структура військова, яка забезпечувала управління не лише Чорноморським флотом Російської Федерації, а й взагалі всіма тими силами і засобами, які знаходяться не лише на території тимчасово окупованого Криму, а й на території тимчасово окупованої Херсонської та Запорізької областей. Тобто це величезний театр воєнних дій саме на півдні нашої держави, де зараз точаться відповідні бої, іде поступове просування, контрнаступальні дії з позитивом, з плюсом для нас, Збройних сил України. Тому, звичайно, втрати в управлінні. Зараз цих людей, що загинули, були знищені, а також поранені, їх треба замінити. Замінити, як кажуть, немахом не відбувається такого у військах точно, тому що на таке місце когось призначити, це буде нова людина, кілька місяців на те, щоб ознайомитись з справами, приймати відповідні рішення. Це перше. По-друге, ми говоримо про те, що подивіться, як чітко діють наші військові. Ми відрізаємо вуха, виколюємо очі Російській Федерації на території Криму. Я кажу про системи, перш за все, протиповітряної оборони. І, власне, у цьому контексті, звичайно, знищення управлінської ланки теж вписується у цю парадигму процесу демілітаризації нашого українського Криму у загальному процесі майбутньої деокупації. Тому значення тут, перш за все, практичне, наповнення і виконання цього завдання, воно є практичним. Ну і додамо, звичайно, емоційні
якісь моменти, коли було влучання, наприклад, командний пункт Чорноморського флоту попередньо, це було гарне влучання, а тут іще і головний тепер штаб, саме командування Чорноморського флоту. Тому з практичної точки зору абсолютно логічно і виконано бездоганно. Пане Сергію, тут знаєте, що цікаво? От мені здається, що наради на вищому рівні, скажімо так, керівництва таких структур, як, наприклад, там Служба безпеки України чи Головне управління розвідки, навряд чи вони проводять такі наради в офіційних будівлях, які знають усі кияни, так, де в нас там знаходиться управління СБУ, де в нас знаходиться управління там, не знаю, там розвідки тощо. Утім, чому були, ну, я просто намагаюся логіку зрозуміти, так? Є окупована частина України, півострів, знаходиться, будь-яка точка може бути вражена. Настільки вони відчували безкарно себе, що вирішили проводити на такому рівні зібрання саме в тій будівлі, де всі знали, що є штаб військово-морських сил? Ну, по-перше, я б не списував все на певну відсутність логіки в діях російських окупантів. Вони, звичайно, але все-таки є ті, хто воюють, вміють відповідати, і це дуже серйозний супротивник. Тут, навпаки, треба говорити дійсно про високоякісну роботу української розвідки, українських структур, Головного управління розвідки, Служби безпеки України, і, власне, говорити про те, що до останнього, можливо, в тому числі і керівники Чорноморського флоту Російської Федерації не вірили в те, що ота фірточка, яка була над територією Криму, яка відкривалася поступово силами оборони України, вона вже перетворилася у вікно, де не може спрацювати так зване російське ПВО. Тому що Крим зверху, ну, умовно зверху, він не захищений. І не лише зверху. І коли хтось говорить про те, що в 2014 році Україна пішла і зараз починає повертатися, в мене по одеськи питанням на питання. А хто вам сказав, що в 2014 році ми пішли? І, власне, по цих результатах ми бачимо підсумок дій партизанського руху українського на території тимчасово окупованого Криму, відповідної агентури, ну і, власне, тих структур, про які я вже сказав. Так що це розвідка наша працює, це бездоганне виконання і використання того ресурсу, який у нас є. Звичайно, ми говоримо, і це абсолютно вірно, про те, що жодний об'єкт, тут я з вами погоджуюсь, на території Криму, військовий об'єкт Російської Федерації, він не є у безпеці. Питання лише в часі. І в часі, і в актуальності нанесення удару по тому чи іншому об'єкту. Спочатку, звичайно, управління. Це, як відомому Змію Горинычу, треба спочатку відрізати голову, а потім все те, що знаходиться трошечки нижче. Так само буде, я про хвіст, звичайно, так само буде і у тимчасово окупованому Криму. Буде далі логістика, будуть арсенали, будуть об'єкти технічні. Тобто те, що забезпечує ворогові сьогодні звичайну навіть життєдіяльність. Захист вони вже собі не забезпечують. Пане Ескендере, можна вас розпитати, власне, так само про генштаб, поцілений українськими оборонцями, генштаб військово-морських сил Російської Федерації. Ми всі бачили, наскільки це було яскравим видовище це. Фактично, ракети, українські ракети прошивають штаб наскрізь. Кримські гауляйтери заявили про те, що насправді там був поранений виключно один рядовий. Більш ніхто не постраждав і, ба більше, не загинув. Тим часом ГУР, український ГУР, повідомляє про те, що там було, окрім поранених, ще й загиблі, в тому числі керівництво морського флоту Російської Федерації. От, власне, про те, що вам відомо ситуації на цей час з приводу загиблих та поранених там, наскільки ворог поніс втрати в своєму штаті. І друге запитання про реакцію на це влучання серед корінного населення Криму і серед ворога. Що в його стані коїться? Ну, в першу чергу, я хочу розповісти про реакцію, тому що для нас дуже важливо, ну, от пан Бричук говорив про те, що як з воєнної точки зору, з військової точки зору це впливає. А я хотів би звернути увагу на те, як це впливає в психологічному плані. Тобто, я постійно публічно говорю про те, що окупаційні засоби масової інформації, окупаційна влада, вони намагаються або заховати, приховати всі ці вибухи, або намагаються продемонструвати, що дійсно
там активно і ефективно спілкували російське ППО. Таким чином вони намагаються надати інформацію, надати впевненість мешканцям Криму, що вони захищені від атак з боку України і що там немає ніяких проблем. Я хочу нагадати про те, що вперше сигнал повітряної тривоги в Севастополі прозвучав і відбувся іменно тоді, коли була атака на Генштаб Чорноморського флоту. І люди більше залякувані були не від того вибуху, який випустився, а від того сигналу, який почав по всьому місту гудіти. Я хочу сказати про те, що не знали, що робити, як робити, яким чином робити. Вчителя не знали, що робити з учнями, вивозити або продовжувати, скажімо, навчання. Батьки не знали, як забрати цих дітей. Тобто ми побачили, що вони взагалі не були готові. А чому так відбувається? Тому що, ну, наприклад, вони постійно говорили, що це чергове ліквідування зброї з часів Другої світової війни, що там не відбувається ніяких там вибухів, що вони дуже ефективно користуються всіми цими питаннями, процесами, що у них ефективно працює система РЕБ. Крім того, Крючков, він постійно заявляв про те, що там засоби масової інформації українські і пабліки українські створюють цілеспрямоване ІПСО для того, щоб впливати на жителів Криму, мешканців Криму. Зараз, кстати, я хочу сказати, що з'явилася нова така інформація для того, щоб вони використовували, що якоби в Севастополі черговий там контролюємий підрив для знищування аварійних конструкцій. Тобто, таким чином вони намагаються більше там заспокоїти населення. Але чому я все про все це так підробно говорю? Я говорю це для того, щоб дійсно от до теперішнього часу, до цих вибухів, багато все ж таки мешканців Криму, я в першу чергу говорю про російських громадян, які незаконно мешкають в Криму, і про колаборантів, які були дуже впевнені, що і вони і вірили в те, що можуть бути там ефективні атаки на Крим, що Збройні сили України можуть війти в Крим. А зараз ми спостерігаємо за тенденцією, коли російські громадяни почали говорити про те, що вони придбати тут житло, тому що ми тут знаходимося тимчасово. Але поки що не на часі, коли вони будуть брати в'їзди і виїжджати, але їх міст починає працювати по-іншому. Що стосується наших співвітчизників, в тому числі представників корінного народу, кримськотатарського народу, то тут дійсно з перших днів окупації Криму кримські татари займали ту українську позицію, і тому є покази того, що постійно проводяться обшуки, проводяться арешти, затримання. Ну і після цих обшуків, які відбуваються, потім через декілька днів знову продовжують або проводяться ці обшуки і наступні дії. Що стосується наших співчинників, то дійсно на цивільному рівні, в першу чергу, вони намагаються нам надавати ту інформацію, яку вони можуть зібрати. Це мається на увазі інформація про тих, хто використовує там літерки ZTV на своїх автівках або на воротах своїх домівок. Надають інформацію, хто бере участь в мобілізаційних комісіях, а також в тому числі там надають інформацію, як і де можливо там знаходяться стратегічні об'єкти або військові об'єкти. Ну, наприклад, як це відбувалося, наприклад, на півночі Криму, коли вони на фермах збирали зброю, робили із ферм або міст, де зберігається ТБО, робили там сховище для зброї. Тобто, от таким чином є така реакція. Наші співвітчизники дуже надіються на те, що ці результативні дії Збройних сил України вони приведуть до того, що Крим буде звільнений. Почули вас, пане Іскандере. Так, ми ще повернемося зараз до вас, пане Олексію. Хотілося б знову ж таки про цю зброю поговорити, якою була атакована атака. Ну, ймовірно, ми визначили, що
тією картинкою, що потрапила в мережі, видно, що схожа ракета на Storm Shadow ті самі. І ми бачимо, що попри всі погрози Росії, ми використовуємо іноземні ракети, іноземні сили, засоби для того, щоб атакувати законну територію України. Утім, бачимо, що регулярно динаміка збільшується атак на територію Російської Федерації, так, на день міста Курська, зокрема, був атакований там теж воєнний об'єкт. І загалом, пане Олексію, чи можемо ми прогнозувати, що ось така червона лінія, як невикористання західного ракетного озброєння проти воєнних об'єктів на території Російської Федерації, адже ми розуміємо, що мати змогу атакувати центри, звідки, наприклад, вилітають ракети, це могло б врятувати багато життів. Чи можемо ми прогнозувати, що ця червона лінія, наприклад, яку малюють росіяни, вона теж згодом там потенційно може бути перейдена? Можливо, неофіційно. Ну, по-перше, давайте так. Війна – це симетрична історія. Да? Очікувати, що ми не будемо обстрілювати їхні центри прийняття рішень, якщо вони обстрілюють наші, ну, це даремно. От. Тим паче, ми зараз вже постійно нарощуємо свої потужності як по безпілотникам, так і по модернізованим ракетам, ті самі «Нептуни». От. І це не західне озброєння, це не озброєння наших стратегічних партнерів, це наше власне озброєння, і ми маємо, як на мене, повне право бити ними по території Російської Федерації. Більше того, це все складається в єдиний стратегічний пазл. Тому що, як от щойно Сергій порівняв такі удари з Змій Гариничем, да, відрізання там на голів, а потім там щось нижче, да, він мав на увазі хвіст. Ну, так само і удари по Севастополю, удари по, скажімо, по Москві, перш за все, це ігла Кащея, да, я порівню це з Кащеєм, оскільки ми точно знаємо і знають наші спецслужби, куди потрібно бити, щоб нанести максимальну шкоду, так би мовити, політичну шкоду Російській Федерації і Путіну безпосередньо. Тому що не тільки проходить демілітаризація зараз Криму на наших очах, а й йде рашифікація. Тому, насправді, це такий, це карма, мабуть, яка прилетіла до Путіна, який, пам'ятаєте, на початку війни розказував про відсунення кордонів НАТО, зараз плюс дві країни, про якусь там, що там він казав, демілітаризацію і денацифікацію. У нього ні те, ні інше не вийшло, зате у нас виходить все. І демілітаризація, і дерашифікація, як мінімум, тимчасово окупованих територіях України. Пане Сергію, а можна про... Поговоримо про ті події, про той рух, який зараз відбувається, власне, в окупованому Криму. Про що саме? От, наприклад, військовий партизанський рух АТЕШ в своєму телеграмі пише, що, наприклад, цієї ночі, що вони спостерігали, і в попередній ночі теж, що в тимчасово окупованому Криму росіяни переселяють своїх військових з казарм до хостелів. Вони бояться залишати їх по військових об'єктах. І всіляко намагаються, окрім керівного складу і рядових, кудись їх переселити. Вони, звичайно, переводять і знаходять нові локації для своєї техніки. Ми бачили те, як відбувалася переправка човнів і кораблів Севастопольської бухти. Із багатьох, насправді, прибережних об'єктів. Про що свідчить, що вже навіть рядових, навіть студентів, фактично, вони на ніч намагаються відселити з військових училищ. Про що це, пане Сергію? Ну, по-перше, те, що є відповідний страх, це емоційний стан, це по-перше. Ну, а друге, звичайно, з військової точки зору ворог намагається максимально убезпечити свій особовий склад, свою військову техніку від тих ударів, інтенсивність яких дійсно на території тимчасово окупованого Криму буде зростати. Прекрасно розуміємо і те, що ворог, він це завжди анонсує, росіяни діють так усе своє життя, сподіваюся, воно закінчиться цією недоімперією, прикриваючи спинами цивільних людей. Це буде і цього разу. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що це питання лише часу, в тому числі і намагання приховати, я вже сказав, особовий склад. Ви військові об'єкти не сховаєте. Військові об'єкти, військова інфраструктура, вони будуть продовжувати знищуватися. Тобто те, що сьогодні дає можливість
працювати, жити на території тимчасово окупованого Криму, його просто не стане. Звичайно, мені хотілося б, щоб це відбулося буквально там чарівною паличкою, ми помахали, і воно так станеться сьогодні або завтра. Ні, це буде поступовий рух. Але ще раз хочу сказати, інтенсивність цього руху, вона буде зростати. Тим більше, ми вже говорили, і я дякую колегам за те, що вони підтверджують мої слова про дію і активність, і активізацію партизанського руху, руху підпілля з представників українських громадян, які, ну, за тих чи інших причин мали залишитися на території тимчасово окупованого Криму. Власне, і для цієї, в тому числі, роботи. У нас є вуха, є очі, звичайно, і будуть повідомлятися також локації, де ворог намагається сховати, наприклад, особовий склад. Це до того, що нас моніторять, і нехай цей особовий склад, він розуміє, що ніде не сховається, а серед цього особового складу є і наші агенти. Нехай тепер думають. Тим більше, коли це стосується військової техніки. Не так багато якихось додаткових нових місць можна знайти, аби цю техніку переховати. Ще раз кажу, буде руйнуватися саме військова інфраструктура. І не лише військова. Та інфраструктура, яка працює на війну, вона теж буде руйнуватися. Тобто всі мають розуміти, для окупантів тимчасовий наш тимчасово окупований Крим, він не буде виглядати зараз таким, як він був ще там, ну, можливо, навіть півроку тому. Тому ситуація з військової точки зору, вона для ворога буде ставати все гіршою. Нехай так і буде. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку. Надзвичайно вдячні вам за включення в ефір і за вашу роботу. Дякуємо. Пане Іскандере, от знову повертаючись до злочинів окупантів на півострові, місцеве міністерство надзвичайних ситуацій окупантів звітувало, що через атаки так українських сил оборони вимушені, мовляв, евакуйовувати певні культурні цінності. Культурні цінності, але вони це насправді фактично маскують. Вони говорять про те, що на своєму офіційному, так званому офіційному сайті, так зване Міністерство надзвичайних ситуацій півострова, вони пишуть про те, що окрім евакуації цивільного населення, фахівцям, музейникам не слід забувати про збереження ще й культурних надбань, культурних цінностей півострова. І про що це може говорити? Це, наскільки я розумію, це фактично зараз окупант бажає під приводом евакуації мирного населення фактично вивести українські цінності, кримсько-татарські цінності із музеїв. І хто зна, коли ми неодмінно деокупуємо острів і виженемо звідти ворога, ми побачимо порожні музеї, порожні святині. Дійсно, я згоден з вашою думкою, то про що ви сказали, дійсно, під приводом евакуації вони намагаються вивозити всі культурні національні цінності. Ну, наприклад, зразу ж з початку окупації вони почали ввозити музей Айвазовського картини на територію Російської Федерації. Ми знаємо, і ми є свідками того, що вони робили в Мелітополі, коли вивозили, коли з Херсону вивозили спочатку в Крим, а потім вже вивозили на територію Російської Федерації. Крім того, ми знаємо і про те, що вони проводять незаконні розкопки. І я скажу так, що дійсно цей слід російський був навіть в українські часи, коли оці чорні розкопки, які намагалися робити, все це були закази з боку Російської Федерації. Таким чином вони вивозять всі цінності. І, ну, одна справа, якщо будуть вивезені і біль актом, і знаходитися в музеях Російської Федерації, а інша проблема, про яку ми дуже турбуємось, це те, що можуть вони з'явитися в приватних колекціях. Uh-huh. А коли вони будуть в приватних колекціях, то зовсім не зможуть нічого знайти. І це дуже велика проблема. І Дякуємо, пане Іскандере. Дякуємо, пане Іскандер. Іскандер Баріїв, голова правління Кримського татарського ресурсного центру, член Меджлісу Кримського татарського народу, був з нами. Ну, єдине може потішити насправді, що зараз наші європейські партнери, якщо відбулося вивезення незаконне, наприклад, з окупованих територій, і воно потім якимсь чином потрапляє в Європу, то дуже часто європейські представники митних органів, вони повертають, значить, що це українське історичне надбання, вони повертають нам ці речі. І їм за це спасибі. До слова, передали певну частину реліквій Україні. Тоді в мережі ще російські пропагандисти жартували, що то українцям замість атакам. Ну, побачимо. Побачимо найближчим часом. Повернеться Україні все?
Так, і, ймовірно, навіть більше. Так, пане Олексію, хотілося б все ж таки про, скажімо так, перспективи, пов'язані з такими атаками, які почастішали, зокрема, по окупованій частині України і по території Російської Федерації. Ну, бачимо, що розраховувати на певні, там, скажімо, бурління мас, так, на протест з боку росіян не варто. Утім, ймовірно, скажімо так, незахищеність абсолютно в жодному місці, регіоні, що окупованої території, що навіть центральної Західної Росії, не викликає впевненості ні у кого, навіть серед певного оточення російського президента. Врешті, ось ця динаміка і ті удари, як сприймаються, на вашу думку, ну, тим, кого ми називаємо там оточенням Путіна? Ми розуміємо, що воно не однорідне. Утім, чи можуть спричинити ось такі атаки певні процеси внутрішньополітичні російські? Так, звичайно. Про це, в принципі, я вже і говорив, що такі удари і перенесення війни, да, таку війни у відповідь дзеркально на територію Російської Федерації, звичайно, це повпливає на рейтинг, на силу Путіна та путінської Росії. І це ще більше розкол призведе відповідно до тих самих башень Кремля, ну, які їх називають. А на рейтинг звучав кого? От саме еліт, правильно? Що, еліт, напевно... еліт. Ні, звичайно, еліт. Ну так, а хто буде вчиняти активні дії? Ну, да? Так, ну, звичайно, наші глядачі зрозуміли. Да, звичайно, еліти. Тому що, на превеликий жаль, зазомбована більшість росіян, вона буде сприймати і далі те, що їм буде згодовувати російська пропаганда. А еліти то розуміють всі свою перспективу, своїх заощаджень, своїх активів і всього іншого. Тобто, по Російській Федерації формула дуже проста. Чим більше ми будемо наносити вогневого враження по центрам прийняття рішень, бажано в по Москві, ну, але і по іншим, да, по аеродромам, по військовій інфраструктурі, тим більше буде хитатися відповідно режим, і тим більш до активних дій будуть готові еліти. І, звичайно, які подалі від Москви. От. А по Криму, коротке резюме, чим ближче ми до Крима, чим ближче бавовни, чим менше там рашистів, от, і чим більше ми проводимо там демілітаризацію, як ми сьогодні вже говорили, тим більш активно будуть працювати внутрішні партизанські, там, от, внутрішні супротив. Да, це не буде, так не буває, щоб все населення активно буде включатись. Але хтось допоможе ресурсно, хтось допоможе інформаційно, а хтось, як, там, от, така більш радикальна частина, буде вчиняти необхідні диверсії. Тому, звичайно, як вони не будуть ховатися, в яких бункерах, в яких печерах, в яких норах, які вони собі там будуть рити, насправді це їх не врятує від справедливості і від деокупації, звичайно. А катакомби їм прислужаться, можливо, якраз в інший спосіб. Загалом просто про театр бойових дій. Ми розуміємо, що, в принципі, будь-які внутрішньополітичні процеси в Росії, вони можливі тільки за рахунок наших захисників, і на полі бою в першу чергу все вирішується. І от насправді розуміємо, що нещодавно в мережу потрапив документ за підписом нібито Шойгу, де планується мобілізувати 200 тисяч росіян до 1 листопада. Ми зараз навіть не будемо обговорювати, фейк цей документ чи ні. Ми розуміємо, що головне управління розвідки нараз звітувало, що питання із новою хвилею повномасштабної мобілізації в Російській Федерації, ну, таки більш глобальної, вже вирішено це питання, лише думають, як подати це росіянам. І от наскільки, знову ж таки, атаки по Росії можуть вплинути на нову хвилю мобілізації? Мовляв, подивіться, що роблять українці, нам треба захищати свою батьківщину, атаки в нас вже по Курську, по інших містах. І чи може бути це реально причиною нової хвилі потужної? Давайте перш за все відзначимо, що, як на мене, неважливо, чи це фейк, чи не фейк. В Російській Федерації мобілізація не зупинялася. От, ніхто той, відповідно, наказ про так звану їхню... як там вона називалась, часткова мобілізація, так, ніхто його не відміняв. Тому насправді їм щось, щоб поповнювати свої резерви, їм не потрібно оголошувати нову хвилю. В них мобілізація йде постійно. А чи вплине це на мобілізаційний резерв?
те, що бавовна вже на території Російської Федерації, от, і наші захисники тиснуть їх по всім напрямкам і звільняють свою землю. Ну, звичайно, так. Тому що перспективи опинитися одразу в чорному політиленовому пакеті, вони себе чітко розуміють. Вони мені таке ще враження, що навіть з собою беруть його одразу, ну, щоб потім там не шукали. Цікава статистика, до слова, Conflict Intelligence Team зібрало статистику, скільки живуть російські мобілізовані на фронті, а отже середній час, який витримують саме мобілізовані, я маю на увазі, на кадрові російські військові, десь приблизно 4 місяці, а кожен п'ятий мобілізований живе на українському фронті лише 2 місяці. Після того його ліквідовують. Ну, а скільки зеків було в цих от м'ясних штурмах Бахмута, пам'ятаєте? Да? Скільки там? День, півтора, два. Ну, оце їхня вся перспектива. І от наостанок, знову ж таки, якщо ми заговорили про вплив ось таких атак на внутрішньополітичні російські процеси, теж чув тезу про те, що, мовляв, Путіну, хоча, звісно, виборів як таких в Росії немає, ми це розуміємо, утім, для того, щоб, ну, власне, себе запевнити в тому, що підтримка народу є, так, він може вдатися до певних, скажімо так, більш радикальних дій, ну, куди з одного боку ще радикальніше. Утім, можуть бути, скажімо так, загострення на фронті або більш масштабні обстріли, пов'язані з тим, що наближаються, ну, так звані вибори в Російській Федерації, вони будуть навесні. Як ви гадаєте, чи дійсно можна очікувати, ну, якихось таких, можливо, необдуманих, безглуздих, утім, таких масштабних дій з боку окупантів напередодні виборів, там, взимку, наприклад, ближче до весни? Давайте так, я нікого не хочу лякати, але я професійно, в тому числі, займався і зараз займаюся політичними технологіями, і активізація перед днем вибором – це звичайний політтехнологічний крок перед будь-якими виборами. Тому чи будуть вони взимку бити по нашій там енергетичній цивільній інфраструктурі там ракетами? Друзі, на превеликий жаль, усі тенденції є до того, що будуть. Чи буде військова ескалація от конкретно взимку, тому що вибори, нагадаю, в березні місяці в Російській Федерації. Я думаю, що, на превеликий жаль, так нас буде чекати важка зима і ескалація. А відносно виборів, ну це ж не вибори, ви абсолютно праві. Це просто створення такого фону буде, відносно якого пропаганда зможе максимально продавати цю історію своєму зазомбованому електорату. Я навіть, можемо навіть закластися за зараз в прямому ефірі, я ставлю, що, так, я ставлю, що політтехнологи Кремля 100% мають дати більше електоральної підтримки, видати на гора Путіну, ніж було минулого разу. Тобто це має бути точно більше, ніж 80%. Ну, тобто 81, можливо, 81,5, але точно першою цифрою буде цифра 8. Про що це говорить? Та про те, що ніяких виборів там, звичайно, немає, і він буде намагатися просто перезавантажити свою оцю псевдолегітимність з максимальною кількістю відсотків. Ну, як проговорився речник воєнного злочинця Путіна Пісков, мовляв, Росія не демократія, а лише дороговартісна бюрократія. Тому, в принципі, після цих слів, після такого... Це стає зрозуміло. Так, ну, в принципі, це і було зрозуміло, просто отримали зайве підтвердження. Дякуємо вам, пане Олексію. Але цифри, ну, заклалися, будемо перевіряти. Ні, почекайте, я з вами не сперечався, я теж так думаю. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас. Дякую, що, як завжди, допомагала розбиратися у складному простими словами. Ну, а ми, до слова, продовжимо тему. Євгенія Гурюнова, кримські політологи, з нами на зв'язку. Вітаємо, пані Євгенія. Доброго дня. Пані Євгенія, вітання і від мене. Давайте поговоримо, власне, про те, що зараз відбувається на окупованому півострові, на українському півострові Крим, і про те, що там от цілими букетами зараз заквітає бавовна, попри те, що, здавалось би, не зовсім сезон для цієї квітки, але її там зараз, як ніколи, багато. І про те, які панують зараз настрої серед місцевого населення, бо вже і сьогодні, і раніше чули, що дуже активізувався, надзвичайно активізувався партизанський рух на півострові, і це зрозуміло, що Крим чекає повернення до України. І ми так само всі чекаємо по обидва боки від цього кордону, який нам штучно створив окупант. Власне, про настрої місцевого населення, а потім поговоримо про ті настрої, які панують в тилу ворога, оскільки бачимо певні рухи про те, що вони відводять свої військові об'єкти, вони покидають їх, вони шукають місце для релокації.
і як свого своїх рядових, так і керівництва. Власне, давайте спершу про настрої. Добре, дивіться, що стосується настроїв. Настрої кримчан швидко сьогодні змінюються дійсно під впливом сезону бавовни, який почався. В принципі, про це говорили, попереджали ще, що влітку буде дуже гаряче в Криму, але ну, тобто бархатний сезон, так, сомлітовий сезон, який в Криму завжди такий дуже приємний, він сьогодні для туристів і російського населення Криму абсолютно неприємний, тому що дійсно дуже багато вибухів і змінюються настрої, які чином. Якщо ще два тижні тому можна було говорити про те, що кримчани відчувають певну тривогу, там тривожність тощо, то сьогодні це вже страх, дійсно. Вони вже не, особливо після усіх вибухів, які були в штабі Чорноморського флоту, да, святая святих, тобто це сакральне таке місце, яке не змогли захистити, севастопольці вже розуміють, що це дійсно війна вже абсолютно точно прийшла до їх міста, і це вже не просто якісь там випадкові такі події, а це вже системні речі, тому їм дійсно дуже страшно. Безумовно, що частина населення, як такого похилого віку, вони ще живуть в цих радянських міфах, що Севастополь – це незламне місто, що це місто слави, що там взагалі його ніхто ніколи не візьме, хоча ми знаємо історію, да, дві оборони Севастополя, чим вони закінчилися, здачею міста, відповідно. Але де цей міф у головах сидить, і вони продовжують про це говорити, що ми ніколи не здамось тощо. А от молоді дійсно страшно, особливо тим, в кого дітки, в кого родини, тобто вони дійсно залякані, і вони розуміють, що нічого гарного чекати не Севастополю вже не треба. Тим паче, що місцева окупаційна влада, вона взагалі цією своєю брехнею, вона просто вже і місцевим жителям, місцевим мешканцям вона вже також набридла. Тому що коли вони розповідають про те, що все збите, а тут в телеграм-каналах з'являється відео, коли ракета втручає цей в будівлю штабу флоту, то це безумовно для мешканців вже знову ж таки чергове підтвердження брехні. Коли спочатку вибухи, а потім сирена, і мешканці не знають взагалі, що робити, це також дійсно дуже лячно. Коли люди йдуть до укриття, а воно зачинено, або туди взагалі не можна потрапити, тому що там так смердить, що на смітнику, напевно, краще, то це знову ж таки по претензії до окупаційної влади, що ви абсолютно не готові до того, щоб якось захистити людей, обезпечити людей. І це серйозна проблема, це серйозний виклик. Якщо цікаво такий момент, якщо подивитися сьогодні на Севастополь, то, по-перше, там це такий маркер дуже важливий. В Севастополі стрімко падають ціни на житло, і не тільки на нерухомість, на продаж, але й на оренду. Це говорить про те, що починають проросійські або росіяни починають виїжджати з Севастополя, тому що вони відчувають небезпеку. Це дуже-дуже гарний такий. Пані Євгенія, вибачте, я от поточню. Тут в ряди годин з'являється інформація про те, що, мовляв, окупанти націоналізують, як вони кажуть, так, майно українців, які виїхали з території окупованого півострова, зокрема, там і серед українського політикуму навіть є особистості, які мали майно на території Криму. От наскільки це таке повсякденне, так, повсякденні процеси, чи дійсно, скажімо так, усе те житло, яке залишили українці з надією повернутися на звільнений півострів, воно вже, ну, як вважають окупанти, воно не їх, воно вже продане, там, не знаю, пущене з молотка. Ну, знаєте, тут немає такої масової тенденції, скажімо, да, щоб абсолютно там 100% було вилучено це житло, ця нерухомості була продана. Це стосується націоналізації таких відомих об'єктів, да, особливо це, наприклад, там апартаменти президента та його дружини, маю на увазі Зеленського, або якісь таких об'єктів промисловості тощо. Що стосується житла, там дійсно було прийнято закони ще до початку повномасштабної агресії про те, що в приморській зоні не можуть іноземці мати власність відповідно. Але українці, знову ж таки, певна частина, вони змогли переоформити на родичів, на знайомих, точно якимось чином влаштувати і залишити цю нерухомість. Тобто немає масової такої експропріації нерухомості громадян України на території Криму. Тому якщо коли Крим вже повернеться до складу України, люди спокійно зможуть приїхати у свої домівки, квартири, тощо, да, ну, може якісь там, навіть я думаю, що не треба буде жодних дій проводити по переоформленню, тому що всі ці, якщо вони були зроблені ці акти переоформлення, вони зроблені за російським законодавством, яке ми не визнаємо, і відповідним чином ця їх власність, вона буде за ними. Поки що такої експропріації масової немає. Я сподіваюся, що вони просто не встигнуть це зробити.
Пані Євгені, ви сказали, що настрої змінюються, і вони відчувають, що війна вже не десь там у звітах гауляйтерів, а вона от прям уже в їхніх містах і на їхніх вулицях. А настрої змінюються передусім в кого? В тих, хто родина, можливо, там в Україні, в Києві, Львові, там, не знаю, в Харкові, чи все ж таки змінюється ставлення до того, що відбувається і в таких затятих проросійських жителів або в зайдросійських? Назвемо їх так. Ну, знаєте, якщо говорити про тих, у кого родини на території материкової України, то в них настрої і були, ну, достатньо з 24 лютого 22 року, в них настрої були зовсім інші, тому що вони розуміли, що там близькі, тобто вони спілкувалися, там інша ситуація. Настрої змінюються якраз у тих, як ми кажемо, про людей, які були тут, які доволі спокійно ставилися, тобто вони вважали, що Крим захищений, що російська армія, вона найкраща в світі, там, да, перша або друга армія світу, тощо, тощо. І сьогодні вони бачать, що Крим абсолютно не захищений. Що дійсно там на голову може впати будь-кому, просто людина, яка буде проходити повз якоїсь там окупаційної будівлі чи щось інше. І тому сьогодні це от якраз ця частина населення, я б сказала, дуже великий прошарок населення в Криму, десь 50%, а може навіть більше, от таких людей, яким було байдуже. Та яка різниця? У Росії, Україна тощо, сьогодні вони бачать, що Росія саме принесла до Крима війну. Тобто в Криму було все спокійно, поки не було Росії. А тепер через дії Росії кримчани вимушені, кримчанам дійсно страшно, кримчани вимушені ховатися, кримчани вимушені там бігти, шукати укриття, тощо, ну і просто не спати вночі. Це дійсно змінює їх настрій і змінює їх ставлення до Росії, яка не здатна. Розумієте, був такий міф, що Росія, вона сильна, вона велика, вона все зможе, а вона не здатна. І тут йде вже на цей міф. А це дуже важливий момент, бо коли руйнуються такі стереотипні, це руйнується ставлення до цієї держави, руйнується взагалі світогляд певним чином. Да? І люди починають розуміти, що все, що казали кремлівські пропагандисти, що казали з телебачення, це все брехня. Тобто все це не працює, і воно перестає дійсно працювати. А що стосується проросійських прошарків населення, ну я думаю, що там вже, знаєте, медицина там навіть безсила, тому що там це люди, вони зазубовані повністю, вони дивляться тільки російське телебачення, вони слухають Путіна, Пескова, там, Соловйова, всіх пропагандистів, і їм вже нічого не допоможе, тобто вони продовжують бути впевнені, що ні, все буде добре, що Росія їх захистить, тому що просто намагаються нічого іншого не бачити. Можливо, вони розуміють десь там на підсвідомості, що дійсно ніхто їх не захистить, але вони просто не можуть це сказати, тому що вони звикли казати зовсім, повторювати цю брехню, за цими методичками говорити вже багато років, тому, напевно, вони не можуть сказати правду, хоча, може, вони її і дійсно розуміють. Пані Євгенію, там нещодавно ж на окупованому півострові пройшли, ну, так звані виборчі процеси, так, єдиний день голосування був у Російській Федерації. Якщо говорити про те, як відбувалося це дійство, чи взагалі використовувався там якийсь важіль тиску, не знаю, там на бюджетників тощо. Тобто, як це відбувалося на півострові, певно, що, ну, ми розуміємо, що ж ніхто не визнає ці вибори, утім, про самі просто політичні процеси цікаво. Ну, такою особливістю цих виборів, в лапках, да, безумовно, цих виборів було те, що там прямо на цих вибіркових дільницях роздавали повістки. І одразу після виборів там кількість мобілізованих вона зросла. Да, тобто людей просто мобілізували фактично на цих виборчих дільницях. І ті, хто пішли, вони, безумовно, були дуже потім розчаровані тим, що відповідно їх фактично забрали в армію. Да, не в армію, на війну. Технології вони дійсно приміняють, тобто вони залучали бюджетників стандартно, да, там, тобто всі ці процедури вони є, але в принципі вже ніхто в Криму, напевно, починаючи десь навіть 16-18 року, вже ніхто не вважає, що це дійсно вибори. Тобто кримчани зрозуміли, що вибори вони були в Україні, де можна було обирати, де правильно була конкуренція, де були партії, де можна було якось сперечатися. Сьогодні в Росії вибори це ритуал. Такі, знаєте, танці з бубнами, коли вони проводять для того, щоб просто легітимізувати оцю партію «Єдина Росія» або Путіна, або там інших, відповідно, персоналі. Тобто абсолютно це не вибори. Це просто така профанація, імітація демократії, в яку вони граються, відповідним чином. І в Криму це вже дуже добре розуміють. В Криму вже абсолютно ніхто не вірить в ці вибори. І тому, якщо треба, ну, якщо людей змушують йти, вони йдуть, да, під загрозою звільнення або там якихось інших штрафних покарань, то, відповідно, вони це роблять. Але, безумовно, вони все розуміють, що це вже абсолютно не політика, не вибори, жодним чином про демократію ніхто вже не говорить.
Пані Євгенія, а що ми будемо спостерігати, на вашу думку, найближчим часом? Можливо, Кремль буде перекидати якісь нові сили в окупований Крим? Можливо, ми будемо бачити збільшення тих, хто хоче покинути серед тамтешнього населення, більшу кількість тих, хто хоче покинути півострів, і робитиме це незрозуміло, чи в об'їзд по Азовському збережжю, Азовського моря, чи, можливо, будуть пробувати це робити, власне, через міст, який під прицільним поглядом обох сторін. Що буде відбуватися? Оцей оксамитовий сезон, який стартує в Криму, яким він буде? Цей сезон буде дуже гучним, буде багуни ще більше. Я думаю, що фактично вже зараз майже кожного дня, да, я думаю, що це буде дійсно кожного дня, що це будуть абсолютно різні об'єкти, військові насамперед об'єкти потрапляти, а може не тільки військові, може там і будівля ФСБ, яка знаходиться в центрі Сімферополя, потрапить під ці обстріли. Тобто я думаю, що буде багато таких гучних подій в Криму. Безумовно, що це буде впливати, дуже сильно впливати на настрої кримчан, буде впливати і на їх бажання покинути півострів, особливо напередодні або вже фактично продовження цієї мобілізації, яку вони ведуть. І я думаю, що молодь якраз вона буде намагатися виїжджати з Криму будь-яким шляхом для того, щоб не потрапити в цю місцеву, щоб не бути цим гарматним м'ясом, яким роблять росіяни, кримчан, відповідно. Да, тобто ситуація буде вже така не тривожна, а дуже-дуже напружена. Я думаю, що все більше і більше кримчан, вони будуть розчаровані в Росії, в її діях. І все більше буде таких сподівань на те, що Україна, коли буде звільняти Крим, все ж таки не буде таких великих жертв, не буде великих руйнувань, а це буде проходити більш-менш так для кримчан безпечно. Я думаю, що вони на це дуже сподіваються. Пані Євгенія, хотілося б ще трохи поговорити про те, як пройшло літо на півострові. Ми бачили, що попри всі застороги Міністерства оборони України, Кримським мостом таки рухалися росіяни для того, щоб провести свій відпочинок в окупованому Криму. Загалом от про ці тенденції, так, як змінювалося за роки окупації, що можна сказати про це літо, наприклад, чи є там курортний сезон так званий, так, провальним, чи навпаки було більше людей? Як можете пояснити ось ці принципи такого так званого суїцидального туризму, так, коли постійно вибухає, а все одно бачимо затори на Кримському мості? Ну, справа в тому, що ж розумієте, російські засоби масової інформації подають її так дозовано, що далеко не всі знали, що там вибухає цей міст. Да? Тобто люди просто їхали, вони не знали, що там нещодавно були якісь там бавовна прильоти тощо. Да? Тобто, що там хтось загинув, наприклад, як там подружжя, які їхали, не пам'ятаю, чи з Курську, чи з Белгород, не якоїсь там російської території. Відповідно, люди просто не знають, вони поїхали в Крим, ну а що такого? Минулого року їздили, цьому поїдемо, да, дійсно. А після того, як було закрито проїзд мостом, да, потім вони відкрили взагалі сухопутний цей коридор, тобто біля фактично лінії фронту, і також їхали росіяни. Ну, є в них такі дійсно суїцидальні схильності, тобто що ти скажеш. Але що стосується взагалі курортного сезону або туристичного сезону в Криму, то навіть самі окупанти визнають, що дійсно він абсолютно провальний, що вони дають такі оптимістичні цифри, що десь там на 25-30% менше туристів, ніж було минулого року, але це не так, туристів набагато менше. І місцеві мешканці кажуть, що це взагалі просто такого туристичного сезону в них взагалі ніколи не було. Навіть в 90-ті роки, да, коли там країна переживала дуже складні часи, туристів в Криму було більше, ніж в цьому сезоні. А в Севастополі там на половина готелів закрилася, тобто весь ресторанний бізнес, він збитки шалені має. Тобто, ну там трошки краще може ситуація в Ялті, бо вона ще не потрапила під сезон бавовни. Да? А що стосується Євпаторії, там також туристів немає, тому що там після цих всіх ударів, які були, також люди не хочуть дуже їхати ще з минулого року, да, коли Новофедорівка була тощо. Тобто туристів в Криму в цьому році дуже-дуже мало, і все це визнають, і взагалі кримчани не знають, які задіяні в туристичному бізнесі, це великий прошарок кримчан, які якраз займаються туристичним бізнесом, що вони як вони будуть жити взимку, тому що вони абсолютно нічого не заробили, ну нема було на кому заробляти відповідним чином. І тому дійсно тут серйозні такі економічні труднощі чекають кримчан саме в зимовий період, коли вони вимушені будуть жити за те, що заробили влітку, а влітку вони нічого не заробили. Тому ми будемо мати ще один такий напрям для розчарування серед кримчан цим провальним, абсолютно провальним курортним сезоном.
Дякуємо вам, пані Євгенія. Євгенія Горюнова, кримський політолог, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо вам, що допомагали розбиратися. Ми будемо рухатися далі, зокрема, поговоримо про внутрішні вже процеси на території вільної України. Зокрема, попри війну продовжує функціонувати певні осередки російського впливу. Це не мої слова, навіть слова Служби безпеки, зокрема, в контексті справ, які пов'язані з колабораційною діяльністю представників Української православної церкви Московського патріархату, про те, які процеси нині спостерігаємо в релігійному житті України, що може змінитися найближчим часом, говоримо далі. Отже, у парламенті може забракнути голосів для заборони Української православної церкви Московського патріархату. Таке припускає голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Мовляв, нині між народними обранцями йде внутрішня дискусія, тож необхідних 226 голосів на тепер немає. Парламент – це механізм, який ухвалює рішення колективно. І мені здається, що поки немає 226 голосів навколо такого важливого законодавчого акту. Виносити його у залу, провалювати для того, щоб просто потішити Російську Федерацію, то це просто безглуздо і юридично, і політично безвідповідально. Про це поговоримо більш детально з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенії, вітаємо вас. Вітаю. От, власне, чому, на думку пана Стефанчука, забракне голосів? Чому, можливо, справді не варто поспішати з таким надзвичайно важливим рішенням? Ну, мені здається, що пан голова Верховної Ради мав на увазі не те, що не потрібно виносити, так, а потрібно консолідувати зусилля, щоб все-таки Верховна Рада встановила законодавчі рамки. І фактично мова не йде про жоден із законопроєктів, де написано, там, забороніть Московський патріархат. Мова йде про встановлення заборони на діяльність будь-якої релігійної організації, яка афілійована, керується, контролюється, має зв'язки із країною-агресором, із Російською Федерацією. Більше того, якщо говорити про конкретний законопроект, є кабмінівський текст, який був розроблений Кабміном і Державною службою з питань етнополітики та свободи совісті на виконання указу президента України. Тому, ну, як на мене, то Верховна Рада має більш активно все-таки свою роль виконувати, якщо президент вважаю, що така законодавча ініціатива потрібна. Про що йде мова? Мова йде про те, що якщо встановлюється в судовому порядку, я тут підкреслюю, бо це відповідає європейському праву, що є якісь релігійні організації, які мають зв'язки із Російською Федерацією або з релігійною організацією, яка діє на території Російської Федерації. Ну, всі прекрасно розуміють, що мова йде в першу чергу, звичайно, про Російську Православну Церкву. Але якщо Московський патріархат каже, що вони розірвали всі зв'язки із РПЦ, тоді питання, чого їм боятися і чого вони такі так намагаються перешкодити прийняттю цьому законодавчого акту. Якщо вони кажуть, що все нормально і ну там ніяких зв'язків немає, але всередині самої церкви Московського патріархату, православної церкви, зростає напруження. І є листи від багатьох священків, які кажуть, що, будь ласка, ну, проясніть цю ситуацію, розставте всі крапки над «і» і розірвіть всі ці зв'язки. Тому що так, в деяких навіть храмах досі там згадують в своїх там молитвах патріарха РПЦ. Я жодним чином не кажу, що це мова про всі приходи, про всі церкви, бо дійсно багато людей, які мають абсолютно нормальну українську позицію. Але ми також бачимо із того, що з діяльності Служби безпеки України, що випадки колаборантства серед якраз верховних чинів цієї церкви, ну, найбільша. І зрозуміло, що Служба безпеки України буде продовжувати виконувати свою роботу. Більше того, вже навіть є перші судові вироки. Це, тобто, не просто процес, а вже і судові вироки. І мені здається, що багато в чому наше суспільство, воно йде попереду навіть деколи парламенту. Згадайте ситуацію з відкриттям декларації. Тобто, після обурення суспільства переголосували законопроект. Можливо, коли буде ще більше, от, знаєте, сигналів від суспільства, цей законопроект про заборону релігійних організацій, які пов'язані із Росією, також потрапить на порядок денний.
Пані Євгенія, ви говорите, і, власне, теж про це говорив і голова Верховної Ради, про те, що зараз немає такої прям одностайності серед політичних сил у складі парламенту. Власне, чому певні розбіжності в думках, і що це за розбіжності серед депутатів виникають? Ну, насправді, я би ще все-таки хотіла сказати, що є велика кількість депутатів, які би хотіли, щоб цей закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією, потрапив на розгляд. І є лист, ми продовжуємо його підписувати, і вже майже 200 підписів є, тобто 200 народних депутатів готові звернутися до керівництва парламенту про розгляд відповідних законопроєктів. Бо насправді різних законодавчих ініціатив зареєстровано там до 10. Але ми всі прекрасно розуміємо, що найбільше шансів є саме у законопроекту, який підготував Кабмін, на виконання указу президента України. Але якихось, знаєте, опитувань навіть в нашій фракції офіційних, де там люди би сказали, я готовий голосувати чи не готовий, не проводилось, тому мені здається, що потрібно провести кращу роботу організаційну в усіх, звичайно, фракціях, групах, бо це питання відповідальності усього парламенту, а не окремої там політичної сил. Пані Євгенія, які можуть бути аргументи тих, хто виступить проти серед народних обранців? Просто, напевно, якщо обговорення, ймовірно, кулуарно йде, так? Тобто, не знаю, можливо, хтось там переживає за реакцію суспільства, хтось там, в якісь інші в нього аргументи. От якщо можна, ну, за це, так, ми аргументи розуміємо. А які можуть бути аргументи тих, хто виступає проти? Ну, якщо чесно, мені складно придумати, навіть уявити аргументи проти заборони організацій релігійних, які працюють із Росією. От просто вдумайтеся в це формулювання. Мова ж не йде про конкретно, так? Якщо релігійна організація не має зв'язків, і це через судовий розгляд буде доказано цією організацією, то ну, в чому тоді взагалі проблема? Бо ну, ми прекрасно розуміємо, що руський мір, він діє, діяв і діє в Україні різними способами. Ми ж заборонили юридичну діяльність там проросійських партій. Ми заборонили діяльність проросійських телеканалів. А це ну, різні щупальця, так, які вони простягають. Але, знову ж таки, ми маємо дати можливість пояснити певні релігійні організації, щоб в них зв'язку не залишилось. Але чомусь, коли була проведена релігійна експертиза з боку державної там комісії з етнополітики свободи совісті, то релігієзнавці вони виявили, що там досі чини високі цієї церкви перебувають там в синоді РПЦ і там інші зв'язки. Можливо, є ще час, можливо, цей законопроект каталізує цей розрив повноцінний із Росією, із Російською православною церквою. Бо, чесно кажучи, я навіть не можу придумати аргументи, чому ні. Можливо, я так собі думаю, бо це моє таке розуміння, що багато хто з депутатів просто на побутовому рівні ходили до якоїсь церкви, яка належить до певного патріархату, може там дітей хрестили, там шлюб брали, і в них якісь є, може, симпатія до конкретного священика, який дійсно може бути там не жодним чином не пов'язаний із колаборантством чи розповсюдженням якоїсь літератури, чи може навіть в своїх проповідях він жодним чином не казав про те, що, ну, послухайте, що вони говорили там, та, і навіть прихожани, що говорять, що це Бог карає Україну, і взагалі нам треба молитися, і тоді там не будуть, не знаю, ракети, ну, мені складно навіть це повторити. Ну, ми чули, так, можливо, іноді. Можливо, це якісь такі побутові речі. А деколи, насправді, активна участь і в політичних кампаніях різні приходи, так, беруть участь, і, може, якимось чином кажуть, що ми тебе не підтримуємо на наступних виборах, і от там за тебе виборці не проголосують, бо ми їм так розкажуть таке в неділю на службі Божій, так що ну, вони там повернуться проти цього політика. Ну, різні бувають ситуації. Ну, запит суспільства на заборону Української православної церкви Московського патріархату є, як свідчить дослідження Київського міжнародного інституту соціології, 66% українців вважають, що Українську православну церкву Московського патріархату в Україні потрібно заборонити. 85% переконані, що влада має втрутитися в її діяльність.
кількості такі показники зростають, бо минулоріч у грудні результати показували 54,78%, тобто ну на третину десь точно зросли. Поговоримо, зокрема, про це, про причини з Віктором Єленським, головою Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Вітаємо. Пане Вікторе, вітаємо вас. Власне, давайте про настрої. Вітаємо. Про настрої, які зараз панують. Ми бачимо, що все ж таки зростає більше стає тих, хто хоче все ж таки розірвати будь-які стосунки УПЦ із Москвою і вважають, що це насправді надзвичайно важливо, особливо під час того, коли наші держави ведуть війну, верніш, Росія розв'язала війну проти України. Ви бачите зміну в тенденціях, певно, і ми її спостерігаємо. Про що вона говорить? Так, я поза сумнівом бачу таку тенденцію серед духовенства і мирян Української православної церкви Московського патріархату. Дедалі більша кількість мирян і священнослужителів висловлюються за необхідність скликання помісного собору, який би вирішив би остаточно питання про розрив Української православної церкви з Московським патріархатом. Вони наголошують на тому, що підпорядкування Москві не є частиною православного віровчення, що своїми діями патріарх Кирил давно вже перестав бути і отцем, і великим господином для Української православної церкви, що дуже важко залишатися в адміністративній структурі з тими попами, які закликають вжигати і випалювати українців сонцепеками, і я знаходжусь в чаті, де духовенство Української православної церкви висловлює такі прагнення, такі побажання, і ще раз кажу, вони стають дедалі більш такими наполегливими. Пані Євгенія, ви так само переконано спостерігаєте те, яка динаміка у цих цифр, що справді ще більше українців захотіло насправді повного розриву і заборони, власне, до чого ми, сподіваюся, дійдемо таки. А от коли цей станеться остаточний розрив і що для цього має відбутися? Коли УПЦ порве із Москвою? І чи взагалі це можливо в найближчій перспективі, на вашу думку? Що потрібно для цього зробити? Так, що ще має статися, окрім всіх тих конфліктів і проявів не лише корупції, а фактично злочинів і державної зради? Що ще має статися, аби і суспільство, і держава дозріли до цього розриву? То суспільство ми бачимо дозріло, і вони дуже чітко висловлюються, що це питання національної безпеки, а не свободи віросповідання. Бо якщо якісь дії, в тому числі релігійні організації, мають вплив на негативний вплив на національну безпеку, то це безумовно погано. І благословляти вбивства українців – це безумовно погано. І мати зв'язок із тими, хто кропить там різні знаряддя вбивства українців – це теж погано. Я погоджуюся з паном Єленським в тому, що, і я про це теж казала, що є оця от невідповідність низового духовенства, тобто ті, які безпосередньо там мають якісь приходи і спілкуються з людьми, і вищих чинів, які не хочуть, які хочуть просто зберегти статус-кво, закрити очі на проблему і ну, якимось чином її замовчити. Знову ж таки, я не можу, як там, народний депутат, як політик, якимось чином казати, чому вони не хочуть там, чи здогадуватися, чому вони не хочуть розірвати цей зв'язок, але, ну, очевидно, ну, ми розуміємо, що це означатиме ну, якусь втрату, мабуть, чи майнову, чи там, ну, якісь фінансові вливання. Зараз це, звичайно, що набагато складніше робити, але після, до речі, санкцій Ради з питань нацбезпеки та оборони і указів президента, бо є навіть накладені санкції на фінансистів, так, церкви Московського патріархату.
Дякуємо, пані Євгенія. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо. Пане Вікторе, от якщо говорити знову ж таки, так, ми побачили тенденції певні, реакція суспільства на цю війну, зокрема в контексті їхнього бажання заборонити діяльність Московського патріархату на території України. Загалом лякали неодноразово і російські пропагандисти, що це може призвести до певного розколу всередині українського суспільства. Врешті, ну от півтора року війни вже понад, так, і ми бачили всі ці докази співпраці, колаборації, корупції всередині УПЦ МП. Насправді заборона дійсно, наприклад, через парламент, тобто законно все, заборона такої діяльності, наскільки дійсно може спричинити певні соціально-внутрішньоукраїнські процеси, чи ви вважаєте, що це такий наратив, скоріше, просто російських пропагандистів? Я вважаю, що саме поняття «заборона» – це наратив російських пропагандистів, тому що в Україні ніколи не забороняли релігійних організацій. І наразі ми не забороняємо і не маємо наміру забороняти релігійні організації, але ми маємо намір заборонити підпорядкування Московському патріархатові, який є безпосереднім учасником війни проти України. Він, наголошую, не просто підтримує війну проти України, він є безпосереднім учасником агресії проти України. Він намагається випрацювати своє, так би мовити, вчення, очевидно, єретичне, як про це сказали понад 1000 богословів і професорів теологічних кафедр університетів світу, про те, що тим, хто приходить сюди вбивати зазнає тут смерть, так, і буде вбитий, то тому змиваються всі гріхи. Це не просто не християнська точка зору, це суперечить абсолютно всьому тому, що ми знаємо про Євангелія і все те, що ми знаємо про вчення Христа. Тому таке підпорядкування не є можливим, так? І тому і західні оглядачі, і вітчизняні експерти вважають, що цей зв'язок має бути припинений. І ще раз наголошу, так вважають дуже багато самі українські православні церкви Московського патріархату. Тепер про питання, чому це не відбувається. Ну, церковна організація достатньо є такою інертною, так, в ній відбуваються події ну, дуже повільно, але, можливо, не це навіть є головною причиною. Головною причиною, очевидно, є страх перед руйнуванням корпорації, так, а церква – це з точки зору земної, так. Це є корпорації, де задіяно тисячі священнослужителів і тисячі, десятки тисяч тих, хто працює в огорожі цієї церкви. Тут, звичайно, замішано дуже багато і емоційних, і організаційних, і інших зв'язків. Але хочу сказати, що мені видається, що останнім часом хтось, і можна навіть здогадатися, хто саме, намагається зіштовхнути українську державу і священноначалля Української Православної Церкви. Тому що ті, сказати, пропозиції, які висунуті перед цією церквою щодо розривання стосунків підпорядкування з Москвою, вони не виходять за межі, так, того, що ми уявляємо про канони, те, що ми уявляємо про церковні правила, те, що ми уявляємо про еклезіологію. І в приватних бесідах, а до останнього часу не тільки в приватних, вже десятки, не тільки священників, але вже і єпископів, говорять, що ми не можемо зрозуміти, чому наше керівництво не може зробити таких зрозумілих і логічних кроків. А саме, сказати, що ми виходимо зі складу Російської церкви, повідомити помісні православні церкви, що вийшли зі складу Московської церкви, засудити тих священнослужителів, єпископів, які відкрито
співпрацюють з окупантами, і особливо тих, хто освячує зброю масового враження. На ці питання в множині поки що відповіді немає. Пане Вікторе, а можна поговоримо трішки, власне, про настрої, які панують в УПЦ МП, власне, що серед них, чи немає серед них зараз не побільшило розбіжностей? Чи виявилося більше, можливо, останнім часом охочих вийти з-під крила УПЦ? От, власне, про те, що зараз всередині їхньої громади, їхнього керівництва відбувається? Бачите, кожен день ми бачимо переходи з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, але велика частина, я сказав би, переважна більшість православних, які є мирянами і священнослужителями Української православної церкви Московського патріархату, очікують на якісь зрозумілі кроки із свого керівництва, так? І зовсім недавно було звернення, під яким підписалося понад майже 400 священнослужителів, і що цікаво, два митрополити, які закликають керівництво церкви зробити ці кроки. На них відразу спустили, ну сказати, собак, проти них відразу виступили три таких проросійських яструби всередині цієї церкви, але вони не здаються і вони продовжують ставити ці питання перед своїм керівництвом. Це люди з достатньо високою, я б сказав, церковною свідомістю, це люди, я би сказав, з великою і церковною, і громадянською відповідальністю. І це люди, які вміють слухати і своїх парафіян, і дослухатися до тих процесів, які відбуваються в суспільстві. Зараз маємо змогу долучити до нашого ефіру Руслана Рохова, політтехнолога. Вітаємо, пане Руслане. Вітаю, в студії. Ми говорили до того, як ви приєдналися, про те, що збільшився запит у суспільства згідно досліджень Міжнародного інституту соціології щодо заборони діяльності УПЦ Московського патріархату. Наскільки влада має відреагувати на такий запит, який є, так, скажімо, і як, знову ж таки, для, ну, яким чином може навіть використати ось такий запит для того, щоб ще раз підтвердити, наприклад, що наш політикум, парламент разом із народом? Власне, у цьому кейсі радше питання було про національну безпеку, і питання дискусії про заборону даної організації є включені саме її загроз українській безпеці в цілому, як ми говоримо про нацбезпеку, і загроз підривання обороноздатності в умовах війни з Російською Федерацією. Це говорить про те, що це є завданням, метою, приводом до дії. Очевидно, що від початку широкомасштабного вторгнення перепоною для цього були недостатні суспільні настрої, адже ряд представників українських парафіян, які ходять до церкви, на жаль, все ще залишалися прихожанами Української православної церкви Московського патріархату, що створювало загрози для соціального вибуху в тилу, що дуже несприятливо в умовах війни з Російською Федерацією. Сьогодні ж, коли суспільні настрої змінюються, і суспільство усвідомлює, що насправді УПЦ МП – це є агентурна мережа Російської Федерації, і вона використовується для збору інформації, що ми бачимо по численних кейсах, коли Служба безпеки України викриває різних священнослужителів, якщо їх так можна називати, які в свою чергу або видавали позиції українських військових, або збирали інформацію тощо. Це говорить про те, що суспільство розуміє нарешті, що те, що говорили експерти, насправді є реальністю, що церковна мережа – це насправді агентура ФСБ, які допомагають ослаблювати Україну в боротьбі за незалежність.
І сьогодні, коли нарешті суспільство до цього визріло, тепер просто держава зобов'язана діяти в цілях нацбезпеки. Якщо сьогодні в парламенті ми бачимо ситуацію, коли немає такої готовності, це говорить, що, на жаль, велика кількість агентури сидить, в тому числі і в українському парламенті, адже інших приводів не голосувати я не бачу. Проте це також не привід не діяти. Україна може використати інструменти санкцій. У нас серед суб'єктів, які можуть ініціювати, це Кабінет міністрів, президент України, а також Служба безпеки України. Якби Служба безпеки України звернулася до РНБО з запитом на санкції, можна було б призупинити всю цю діяльність до моменту ухвалення інших рішень парламентом. Якщо цей парламент буде неспроможний, то, власне, приводом для того, щоб проводити дочасні вибори, не чекаючи завершення війни, це якраз є те, що цей парламент себе дискредитував тим, що він не спроможний прийняти історичне рішення. Угу. Панове, давайте поговоримо насправді про те, що можна вважати найбільшими злочинами і порушеннями у діяльності УПЦМП за останні 30 років. Бо багато насправді виникає запитань, багато питань порушені, багато справ розпочато, але для вас особисто, що є найтакими найвиразнішими проявами діяльності, злочинної діяльності цієї церкви? Пане Вікторе, що б ви назвали? Я перше, як казав один мій керівник моєї юності, я б не натягував кисель на шкуру, так? І сказав би, що тисячі, десятки тисяч вірних УПЦ Московського патріархату – це абсолютно лояльні українській державі люди, які є разом з українським народом, усім, вони частина українського народу і на фронті, і в тилу. І пане Вікторе, проблема... звичайно, ми зараз говоримо не про прочан. Ми говоримо зараз не про тих, хто відвідує церкву щирою душею і чистим серцем. Ми говоримо зараз про керівництво, яке є запідозреним і з об'єктивних причин, і в державній зраді, і в роботі на руку ворога. Я цілком зрозумів ваше питання, так? І тому я починаю з цього. Так? Дякую. А продовжую я тим, що проблема Української православної церкви Московського патріархату не в тому, що знайшли факти колаборації кількох десятків людей з цієї церкви, а в тому, чим вона отруювала голову людей впродовж багатьох років. І особливо це стосується періоду 14-го року, починаючи, коли ця церква, і вірніше керівництво цієї церкви, говорить, що її вірні є з обох сторін протистояння, лінії протистояння, стала на ту сторону. Вона постійно звинувачувала Україну і Київ в війні і ніколи не звинувачувала Москву. Вона зверталася до українського керівництва з вимогою миру і ніколи не зверталася з цією вимогою до тих, хто розв'язав війну. В 2022 році для багатьох з цих людей прийшло витверезання. Так? Для багатьох людей вона приходить разом з російськими ракетами, як це сталося в Одесі, коли після обстрілу Преображенського собору вікарій Одеської єпархії УПЦМП написав розгніваного, дуже такого різкого листа до патріарха Кирила. Але ще раз кажу, що громадськість і більшість вірних УПЦМП самої чекає від цієї церкви і від її керівництва розриву з Московським патріархатом. Пане Руслане, до вас те саме запитання. Що ви б назвали серед найяскравіших таких проявів, ну, скажімо відверто, злочинних діяльності УПЦМП за ці 30 років? Ну, я би просто акумулятивно говорив про те, що це агентурна мережа. Тут немає сенсу виокремлювати якісь злочини. Тобто це група осіб, яка діє скоординовано в інтересах інших держав, яка агресивно налаштована щодо України і негативно налаштована щодо нашої державності та незалежності. Якщо ми подивимося, то вся діяльність УПЦМП постійно всі роки державної незалежності була спрямована на підтримку
політичних ідей на проросійського толку. А вони постійно були мережею агітації за кандидатів від проросійських політичних сил. Ми прекрасно пам'ятаємо, хто агітував за партію регіонів. Якщо ми подивимося на карту присутності у ПЦМП, на їхньої власності, ми бачимо, що на Західній країні є велика концентрація в Закарпатті і на Буковині, да, Чернівецькій області. Якщо ми подивимося, як голосували на виборах українці, ми побачимо, що Закарпаття і Буковина завжди відрізнялись від Західної країни результатами голосування. Вплив у ПЦМП є прямим на результати цих виборів. Тому можна говорити, що фактично всі роки незалежності ОПЦМП використовувалися для того, щоб формувати в суспільному полі ті думки, які будуть сприятливі для Російської Федерації, підтримувати тих політиків, які є угодні Російській Федерації, і ставлення до подій віхових для безпеки національної і державності так, як потрібно сьогодні Кремлю. Все це говорить про те, що це антидержавна структура. Очевидно, що якщо це системна робота, важко піймати кожного за руку, довести, де його особиста участь, задокументувати злочин кожного індивідуально. І я не впевнений, що є сьогодні завдання шукати відьом і кожного за руку ловити. В принципі, зрозуміло, що сьогодні ця церква – це є частина, рудимент із інфраструктури впливу Російської Федерації в Україні, яку треба нарешті припинити. Далі нехай служителі, які є дійсно віруючими, приймають для себе рішення, до якої церкви вони переходять. Віряни так само ухвалять рішення, кого, куди будуть ходити, кого підтримувати. Це вже їхнє право. Ми зараз не говоримо про те, що діє, як діє, чи в який спосіб діють віряни. Це зараз не предмет дискусії. Ми говоримо, що сьогодні у ПЦМП це мережа впливу Російської Федерації. Це недопустимо в умовах війни з Російською Федерацією. І, відповідно, держава Україна має діяти з виходу, виходячи з цієї ситуації і з такого розуміння стану речей. Так, дякуємо. Повернемося ще до Віктора Єленського. Хотілося б про динаміку. От ми бачили свого часу такий жвавий дуже перехід окремих церков до лона єдиної помісної православної церкви України. І насправді от хотілося б дізнатися, чи є володіти інформацією про динаміку ось таку пов'язану з війною за останні там понад півтора року, чи є ці переходи, зокрема, з рядів Української православної церкви Московського патріархату? Звичайно, такі переходи є, при цьому вони досить численні, так? Я думаю, що вже в цьому році перейшло кілька сотень парафій до складу Православної церкви України. Практично кожної неділі, коли або в інші дні, коли відбуваються збори громад, от нещодавно на Київщині, Хмельницькій області, в Полтавській області, такі переходи є. Крім того, я знаю, що є багато парафій, які підготували списки, вірніше, документи для переходу, і зараз намагаються умовити своїх священників, щоб вони перейшли разом з ними. Тобто цей процес постійно йде, він має свої висхідні точки, має такі більш спокійні, але цей процес відбувається постійно. Пане Вікторе, а оця ініціатива про перехід, вона зазвичай від кого йде? Це від парафіян чи все ж таки від настоятеля? В переважній більшості випадків ця ініціатива виходить від парафіян. В переважній більшості випадків люди починають обговорювати сам факт своєї належності до структури, яка підпорядковується Московському патріархатові, і виносять рішення про те, що вони мають розірвати з цією структурою і прийти до Православної церкви України. І тоді починається така рутинна документальна робота. Часом ми бачимо колосальний спротив, який чиниться для цієї роботи. Ну, наприклад,
подається судовий позов проти всіх тих, хто брав участь в зборах, вірніше, для тих, хто організовував ці збори, на голову цих зборів, на секретаря цих зборів. Уявіть собі, що людина, пересічна сільська людина, яка ніколи не була в суді, проти неї подають цей позов. Ну, це достатньо травматична і драматична така історія. Пане Вікторе, а хто подає такий позов? Зазвичай хто стає ініціатором позову цього судового? Зазвичай ініціатором позову стає священник, настоятель того чи іншого храму, і юридичні групи, які стоять за цим або благочинням, або єпархією, або цілою церквою. Так, у мене є в структурі нашої служби є начальник обласного управління, який взяв участь в 150 судах. Більшість з них, всі вони були пов'язані з переходом громад зі складу УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. І деякі з цих судів тривають, але практично всі громади, які переходили до Православної церкви України, виграють. Тобто їхнє бажання таке справджується, навіть якщо їм доводиться пережити судовий процес. Так, цей судовий процес, він, як ви розумієте, він супроводжується дуже серйозними і дуже складними юридичними колізіями. Так? Ну, наприклад, деякі документи є тільки у настоятеля храму, які переходу не хоче. Печатка там і багато іншого. Це ціла історія, про яку зараз я не буду, але це непроста ситуація. І ті громади, які доводять справу в суді до кінця, які відстоюють свій вибір, це здається нелегко. Ну, хочеться тільки побажати тоді таким громадам, які справді хочуть перейти в ПЦУ з-під Московського патріархату, тільки витримки, стійкості і щирої віри. Нехай у них все вдається. Дякуємо, пане Вікторе. Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, був з нами в ефірі. Дякуємо. Пане Руслане, ну а щодо реакції, скажімо так, Росії, там ми розуміємо, що звертати увагу на неї – це, в принципі, не поважати себе. Утім, розуміємо, що заборона, там, наприклад, у ПЦМП на території України спричинить, там, ну, можливо, навіть певні, якщо не політичні процеси, але, можливо, певні дії. Так? Чого, яку реакцію можемо очікувати, наскільки це буде удар, знову ж таки, по впливу РПЦ в Україні? Ну, дивіться, тут не стільки питання впливу РПЦ в Україні. Діяльність Російської Федерації буде пов'язана на те, щоб підірвати позиції України в консервативних суспільствах. А ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, американські республіканці є дуже віруючими, і, як правило, основними маніпуляціями Російської Федерації в США є те, що українська держава переслідує за релігійними мотивами ортодоксальних вірян. Я більш ніж впевнений, що такі кроки з боку держави Україна по тому, щоб викорінити мережу агентського впливу Російської Федерації в Україні, будуть презентуватися росіянами в Сполучених Штатах як боротьбу з інаковірством. Про те, що це переслідує конституційного права на свободу вибору релігії і віросповідання. Я думаю, що те ж саме не буде намагатися робити в Європі, в Британії з консерваторами, ті, які вважають, що віра – це важливий аспект життя людини, що держава не мала би втручатися в свободу віросповідання, і що переслідування – це зле. І тут ключове питання аргументів. Чому я на початку нашої з вами розмови сказав, що суспільний настрій – це не є привід боротися з російською церквою в Україні. Це лише можливість, тому що привід є загроза нацбезпеці. Просто в умовах того, що суспільство не підтримує ідею закриття церкви, це проблемне рішення, яке підриває спроможність держави його реалізувати. І якщо держава його приймає, вона має бути здатна його реалізувати.
Тому в умовах обставин, коли суспільство змінює позицію, це створюється сприятлива кон'юнктура для реалізації рішення. Але знову ж таки, воно має бути ґрунтоване саме на протидії загрозам нацбезпеки. І це потрібно дуже якісно комунікувати нашим західним партнерам. Зокрема, Сполученим Штатам Америки, які є достатньо віруючими. Ми знаємо, що відсоток віруючих високий в Ірландії, в Республіці Польща, в ряду європейських країн. На це потрібно дуже зважати і дуже правильно, якісно комунікувати будь-який наш крок, будь-яке наше рішення нашим партнерам. Наперед і з випередженням подій. Дякуємо, пане Руслане. Дякуємо, Руслан Рохов, політехнолог, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, що допомагали розбиратися. Насправді тема складна. І от зараз долучимо ще оця Георгія Коваленка, ректора Відкритого православного університету Святої Софії Премудрої Православної Церкви України. Вітаємо, пане отче. Вітаю, слава Ісусу, слава Україні. Героям слава. Пане Георгію, давайте, новина останніх днів – це заява, чи втопак припущення голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука про те, що у парламента може забракнути голосів для заборони Української Православної Церкви Московського Патріархату. Він називає різні причини, каже, що зараз між народними обранцями йде внутрішня дискусія, але наразі 226 голосів для того, щоб рішення було прийнято, немає. От, власне, чому виникла така ситуація, чому є потреба? Чи то пак, можливо, її немає? Можливо, не потрібно забороняти Українську Православну Церкву Московського Патріархату? Давайте якраз з вами поговоримо. Бо питання назріло, і назріло воно вже давно, особливо під час повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України. Власне, наскільки це питання є гострим, і його потрібно вирішувати якнайшвидше? Питання насправді гостре, але я погоджуюсь з попереднім вашим спікером, який говорив, в тому, що треба правильно комунікувати його в суспільство і назовні, і в світі. Бо насправді в Верховній Раді не існує законопроекту про заборону Московського патріархату. І все це обговорення навіть не мало би, якщо ми дійсно хочемо справжнього результату в інтересах нацбезпеки, а не російської пропаганди довкола цього, ми мали б говорити не про заборону, а про очищення Української Православної Церкви, як вона називається, да? Від агентів російських спецслужб. І, скажімо так, припинення, умовно кажучи, пропаганди в релігійному середовищі, там, умовно кажучи, ворожої пропаганди. Більш того, якщо брати той законопроєкт, який найвірогідніше має пройти все ж таки через залу, і я от нещодавно бачив і думку голови Комітету Верховної Ради Потураєва, да, про те, що, в принципі, голосів то може і вистачить, да? Якраз це законопроєкт Кабінет міністрів, який дає певний механізм, завдяки якому держава має справу з кожною конкретною релігійною організацією. Нагадати треба всім, що в Україні немає Московського патріархату як єдиної релігійної організації. Це там декілька тисяч парафій, монастирів, релігійних управлінь. І коли йдеться про механізм, умовно того, що ця організація має довести, що вона не має зв'язку з країною-агресором. Якщо вона довела це, якщо вона виконала якісь там умови держави, тобто жодної проблеми у неї не має бути. З іншого боку, ми маємо розрізнити, що в Україні неможливо заборонити релігійну діяльність, бо вона у нас не повинна мати дозвіл. Будь-яку релігію можна сповідувати, незалежно від того, є у вас реєстрація статуту? Немає. І тому це теж треба комунікувати дуже добре. І я би все ж таки обережно використовував слово «заборона». Скоріше, це про нацбезпеку. Ми маємо дійсно злочинці, якщо хтось порушає закони, хтось ще співпрацює і працює на країну-агресора, якщо хтось є агентом і спецслужб, це має доведено, мають бути вироки. І у зв'язку з цим мають бути відповідні дії і до людей, осіб, да? І до пов'язаних, афілійованих з ними юридичних осіб.
Паноче, а як от тоді, на вашу думку, як має відбуватись цей процес доведення того, що там конкретна церква, конкретна парафія, вона не має справ і жодних справ із ворогом, навіть якщо раніше вона була під проводом Московського патріархату? Ну от якби цей законопроект був прийнятий, да, то був би механізм. Але зараз мені здається, що зараз працюють інші механізми. Зараз працюють українські судові інституції, інститути слідства, там прокуратура, СБУ, поліція, да? І вже відкрито досить багато і кримінальних проваджень щодо тих чи інших осіб в Московському патріархаті. Є санкції РНБО. Я думаю, всі ці історії, а їх вже, я так розумію, десятки, вони мають бути доведені до якихось логічних етапів. І для цього не потрібні нові законодавства. У нас достатньо законодавств, навіть релігійну організацію можна припинити її легальну діяльність за допомогою закону про свободу совісті релігійної організації. В одному з пунктів якого є там 16 стаття і 5 пункт, який посилається на кримінальний кодекс, в якому є стаття про колабораційну діяльність, при тому в досить широкому сенсі, в тому числі інформаційна і так далі, і тому подібне. При бажанні, навіть існуючі законодавчі бази, ми це бачимо, бо суди працюють, підозри вручаються, дехто там під домашнім арештом, десь вже є вироки. Я думаю, що все ж таки є певні процеси, які йдуть, просто вони мають відбуватися в правовому полі. А для того, щоб вони були в правовому полі, все ж таки Верховна Рада має допомагати іншим державним органам, приймаючи ті чи інші юридичні акти, враховуючи міжнародне право, не порушуючи свободу совісті, але все ж таки захищаючи національну безпеку країни і позбавляючи деякі структури, які себе називають релігійними, да, від агентів інших держав чи інших спецслужб інших держав. Дякуємо, паночі, що так все нам детально розтлумачили. Отець Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, був з нами. Вдячні вам дуже. Ну, а тепер поговоримо про те, як нам не лише ментально, духовно повертати українців, які загубилися до лона, скажімо так, нашої національної державної ідеї, а поговоримо про тих, кого фізично викрала Росія, зокрема про українських дітей. Навіщо вони потрібні Росії? Навіщо їм нині промивають мізки? Та поговоримо, звісно, про успішні історії, коли титанічними зусиллями співпраці влади, безпосередньо самих родин, цих дітей вдалося повернути додому. Росія незаконно депортувала близько 20 тисяч українських дітей. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець на 78-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Україна вдалося повернути додому 386 неповнолітніх. Омбудсман наголосив, депортація – одна з ознак злочину геноциду, і весь світ має знати про те, що Росія вчиняє на українській землі. Лубінець розповів історію 16-річного Тиграна з Бордянська, якого росіяни затримали, допитували, катували, а потім цинічно вбили. Мати досі не може отримати тіло для поховання. Катерина Рашевська, юристка, експертка регіонального центру прав людини, долучається до нашого ефіру. Пані Катерино, вітаємо. Доброго дня. Ну, такі історії, звісно, викликають лише жах. Утім, давайте, перш ніж вдаватися до емоцій, все ж таки спробуємо нашим глядачам пояснити, чому аргумент Російської Федерації про те, що дітей евакуйовують, якби так мовити, вони говорять, з зони бойових дій, вивозять на територію Росії, і, мовляв, таким чином їх рятують. Не дивлячись на це, Міжнародний кримінальний суд такий аргумент не сприйняв про порятунок, так, бо розуміємо, що відправляють дітей на територію країни-агресорки, на територію Білорусі також. Оця теза, що в ній не так, пані Катерино? У ній не так абсолютно все. Тобто це не єдиний текст, якими росіяни евакуюють наші дітей, так звано. Вони спочатку їх евакуювали. Я перепрошую, мені дуже фонить. Так, ми зараз налаштуємо зв'язок. Налаштуємо зв'язок, у вас певні проблеми. Насправді, ми розуміємо, що ця війна, от коли говорять про вихід до кордонів 91-го року, Володимир Зеленський вже неодноразово казав, що це війна не за територію, а за людей в першу чергу. І, звісно, окуповані території звільняти ми в першу чергу маємо через те, що в заручниках там опиняються наші громадяни. І
тих, кого Росія вивезла на свою територію, зокрема, ось допоки вони не повернуться і буде тривати ця війна за кожного українця, як кажуть наш президент. Щодо загалом історії і поводження із дітьми на території Російської Федерації, неодноразово бачили ми кадри, якими абсолютно не нехтує і навіть не соромиться російська пропаганда про те, як відправляють українських дітей, зокрема, ледь не в Сибір, там у школах проводять для них спеціальні уроки для того, щоб перевиховати їх та стерти їхню ідентичність. Змушують співати гімн Росії, читати про російських загарбників, про їхні нібито подвиги на території України. Це саме і називають злочином, зокрема, проти згідно конвенції міжнародних, відправляють українців, українських дітей на територію Білорусі. І зараз ініціюється, до слова, процес, щоб виписати міжнародний ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, зокрема, представникам Червоного Хреста Білорусі та безпосередньо самому диктатору Лукашенко. З нами на зв'язку Катерина Рашевська, юристка, експертка регіонального центру прав людини. Пані Катерино, сподіваємось, налагодили зв'язок і все буде добре. Власне, є можливість продовжити відповідати на запитання, яке поставив Олексій, а окрім того, я ще поставлю додатково про те, власне, як ворог ставиться до українських дітей, які насильно вивозить на свою територію. Що стосується евакуації, те, як росіяни, власне, спочатку намагалися обґрунтувати незаконні депортації, то норми щодо того, як проводити дану евакуацію, чітко передбачені в міжнародному гуманітарному праві. Отже, Російська Федерація не дотримується ні Женевської конвенції 4, ні що стосується додаткового протоколу 1 до цієї конвенції. Якби вона діяла відповідно до міжнародних норм, то тоді би дозволила евакуювати українських дітей на територію України, забезпечила би діяльність гуманітарних та евакуаційних коридорів. Ми знаємо, що російські військові вбили прицільно українських дітей, які намагалися евакуювати. Це було неодноразово, про це вже також детально донесено міжнародному співтовариству. Російська Федерація депортувала дітей і не повідомила про них жодної інформації, щонайменше Міжнародному комітету Червоного Хреста. Я вже не говорю про державу їхнього громадянства Україну. Тому послатися на евакуацію вони не можуть. Тим паче, інколи вони вивозять українських дітей, а це десятки тисяч випадків, не тільки під приводом евакуації, а на так зване оздоровлення, у різні культурно-історичні тури. Це відбувається як на території Росії, так і на території Білорусі, як ви вже дуже добре зазначили. Наші українські діти знаходяться вже і на інших окупованих Росією територіях, наприклад, у Південній Осетії. Тому Російська Федерація чинить те, що прямо передбачено в статті 49 Женевської конвенції. Тобто незаконні депортації та примусове переміщення. Це є воєнним злочином, має ознаки злочину проти людяності. І саме у зв'язку з цим Міжнародний кримінальний суд вже видав 2 ордери на арешт. Що стосується того, що Російська Федерація робить з українськими дітьми на власній території, вона викорінює їхню національну ідентичність. Російська Федерація фактично чинить злочин геноциду, тому що вона перетворює українських громадян на ворогів власної нації. Що стосується хлопчиків, яким було нав'язано російське громадянство, вони тепер мають конституційний обов'язок за конституцією держави-агресора відслужити в її збройних силах, що прямо означає піти, взяти зброю і убити своїх співвітчизників. Це також окремий воєнний злочин, примусова мобілізація, і за це росіяни також будуть нести відповідальність у Міжнародному кримінальному суді. Вони також змушують українських дітей русифікуватися. Путін про це говорить. Завантажити українських дітей якомога глибше у культурне та лінгвістичне російське середовище. Щоправда, у них не дуже добре виходить, тому нам зустрічалися випадки, коли українських дітей просто годинами змушували в школах переписувати російські тексти і називали це все словом «навчальний процес». До слова, Російська Федерація порушує не лише міжнародне гуманітарне право, але й Конвенцію ООН про захист прав дитини, зокрема статтю 29, що передбачає право на освіту. Тому що політична індоктринація Російської Федерації в освіті, мілітаризація в освіті – це все теж не відповідає найкращим інтересам дитини. Власне, росіяни намагаються покращити свою демографічну ситуацію, посилити власну націю і послабити фізично та біологічно українську націю, позбавивши її майбутнього покоління. Я знову ж таки наполягаю, що це не що інакше, як злочин геноциду. І переконана, що відповідно до заяв, які вже нині існують з Офісу прокурора МКС, ми у найближчому майбутньому можемо побачити докваліфікацію до такого злочину.
Пані Катю, можна також про умови, в яких тримають діток? Ми знаємо, що багато з них, ну, те, що вони називають усиновлені, насправді не усиновлені, насправді це вкрадені українські діти. Хтось потрапляє в родини, де їх так само, от ви розповідаєте, що їх змушують перепрошитися фактично і перестати відчувати себе українцями. А умови, в яких їх тримають, окрім цього? Хтось потрапляє в родини, але хтось потрапляє в дитбудинки, хтось потрапляє в табори. Отже, нами зафіксовано, що українських дітей вивозили щонайменше до 57 регіонів Російської Федерації. У 19, за словами самих росіян, цих дітей було передано у російські родини. Вони говорять про 380 дітей. Я насправді не дуже довіряю цій цифрі, тому що були витоки інформації на регіональному рівні, і ми можемо говорити, що це тисячі українських дітей, які були передані в родини росіян. Так, ви абсолютно праві. Ми не можемо стверджувати про усиновлення, оскільки існує його таємниця, і для того, щоб це підтвердити, потрібно продемонструвати рішення російського суду, якого, вочевидь, у нас поки що немає. Однак ми пам'ятаємо, що до початку повномасштабного вторгнення росіяни не приховували, що кримських сиріт вони вивозили потягом Надії на територію РФ саме для незаконного, протиправного, примусового усиновлення, не надаючи жодної інформації про них і державі громадянства Україні. Тому випадки усиновлення, вони існували, і виключати, що існують наразі, не можемо. При цьому досить цікавий факт, що хоча ми не зафіксували конкретні родини, в які були передані українські діти на території Білорусі, але викладачі деяких шкіл Новополоцька стверджують, що їхні колеги взяли цих дітей на Новий рік до себе в родину. Так от, чи повернули вони українських дітей після Нового року на окуповані території, чи залишили у своїй родині, ми також ні спростувати, ні підтвердити не можемо. Що відбувається з ними? В цих 57 регіонах умови абсолютно різні. Хочу підкреслити, що подекуди вони відрізняються не просто своєю якістю, але й тим, що в культурному плані дуже різні, наприклад, Дагестан, Чечня, так само в релігійному плані. Що в кліматичному плані, коли дитину з Маріуполя везуть у Мурманськ, наприклад, абсолютно, або коли дитину з Маріуполя везуть у Сибір, то це, вибачте, не просто порушення її найкращих інтересів, бо це дуже далеко, але це також може зашкодити її фізичному благополуччю, просто стану здоров'я. І також українських дітей вивозили на територію Владивостоку для так званого відпочинку. Це все відбувалося за прямою вказівкою Путіну, директору цього табору «Океан», одного з найбільших таборів на території Російської Федерації, у Владивостоці. А це для того, щоб підкреслити, понад 8 тисяч кілометрів. Вочевидь, що у зв'язку з такою відстані, що у зв'язку з передачею українських дітей в російські родини, процеси їхньої інтеграції в російську спільноту проходять, на жаль, абсолютно, пані Катерино, розуміємо. Сподіваємося, що не лише воєнні злочинці, які керували цим викраденням, а й усі, хто причетні до цього, понесуть покарання, і наші всі діти повернуться додому. Будемо сподіватися, що процес інтеграції, зокрема, теж ми зможемо знайти такий шлях, який допоможе зробити його найбільш м'яким. Дякую. Катерина Арашевська, юристка, експертка регіонального центру прав людини, долучалася до нашого ефіру сьогодні. Будемо про це говорити, звісно, що адже поки, як я вже говорив, останнє українця не буде повернуто на нашу землю, війна ця не завершиться. З вами ці дві години провели разом Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за довіру. Залишайтеся, ефір триває. Побачимось, друзі.